Станом на 12 лютого в Україні зафіксували 4773 нових випадки коронавірусної інфекції. Із них 297 хворих у нашій області. Медики кажуть, нагальним є питання специфічної профілактики COVID-19, тобто вакцинації. У МОЗ видали наказ щодо впровадження щеплення від ковіду. Процес буде проходити за 5 етапами. Перший етап – це вакцинація людей із критичним ризиком інфікування та розвитку коронавірусної хвороби COVID-19. Другий етап – це вакцинація людей із надзвичайно високим ризиком інфікування. Третій етап – це вакцинація людей з високим ризиком інфікування. Це працівники, які підтримують безпеку та життєдіяльність держави, працівники сфери освіти. Четвертий етап – це вакцинація дорослих людей із супутніми захворюваннями, працівники місць обмеження волі та людей, які відбувають покарання та деякі інші категорії населення. Після завершення 4 етапів вакцинальної кампанії планується 5 етап – щеплення інших категорій населення. Експерти наголошують, наявність антитіл може відстрочити, але не зняти необхідність проходити вакцинацію. Втім, при вираженій алергічній реакції на деякі складові вакцини варто втриматися від подальших ін'єкцій противірусного препарату. А щодо вакцин, то в Україні, ймовірно, запровадять 4 їх типи. Первый тип вакцины, это мы говорим вирусные вакцины, имеется в виду это инактивированные, это очень старая технология. Далее это вакцины на основе нуклеиновых кислот, это новый вид вакцин. А дальше это так называемые векторные вакцины, материал попадает в организм и наш организм начинает продуцировать основной белок, на который уже идет иммунный ответ. И это рекомбинантные вакцины, таким образом мы используем, например, хорошо известную вакцину против гепатита В. И также они показали свою эффективность.